Я розумію, от розумієте, про що ми зараз говоримо? Про місцеве самоврядування? Ну це важлива тема, безумовно, для всієї України. Але ви що, ми маємо якісь ілюзії, що ми, якщо ми зробимо найкращу децентралізацію місцевого самоврядування, десятки тисяч російської регулярної армії розвернуться і після цього підуть з Донбасу, чи що? Ну про що ми говоримо? Ситуації виникати не буде. Та послухайте, ну шановний друже, що ви взагалі говорите? В Криму Путін уже цілий фільм зняв про те, як він забирав Крим. Там теж через недостатність місцевого самоврядування це відбулося. Чи можливо? Да тому що 23 роки там України ніякої не було в Криму, ніхто не займався українізацією в Криму. І тому там така ситуація. Ніхто не працював з українцями там, ніхто нормально не працював з кримськими татарами, і тому ми втратили Крим. 23 роки цього ніхто не робив. Та саме, Крим, до речі, був єдиний автономний регіон в Україні, от він перший і пішов. Та якщо ми візьмемо Донбас, то ситуація на Донбасі, от то, що говорить пан Ганопольський, це все не має до нашої ситуації відношення з одної простої причини. Тому що проти нас Росія, а не так звані ЛНР і ДНР. Це не бунт якихось окремих регіонів за якісь права. Це російська окупація. І тому навіть як вона, їх завдання пропагандистське, дипломатичне, політичне, втягнути нас в їх систему координат, коли в Україні гражданська війна, як вони кажуть. І що нам треба говорити, значить, там з якимись там місцевими їхніми цими невідомо звідки взяними терористами, яких вони міняють там пару місяців, там нові з'являються. Насправді треба чітко розуміти, що якщо би українська армія, героїчна українська армія не обороняла кожен метр української землі, сьогодні вони б уже були не в Дебальцево там і в Донецьку, а сьогодні вони б уже були б набагато сотні кілометрів західніше. І насправді ми всі прекрасно розуміємо, що нічого не зупиниться просто тому, що ми комусь там пообіцяємо якісь вибори, чи там більше прав, чи ще чогось. Тому що Росія з самого початку ставила собі мету знищення української державності, яку вона буде виконувати різними шляхами. Можливо, шляхом змушення України до капітуляції, можливо, шляхом тут створення якогось, знаєте, аналога режиму Віші, як було в Франції під час Другої світової війни, і будуть ультиматум ставити, призначити там, я не знаю, якогось Медведчука прем'єр-міністром, віддайте пів України в повну там федералізацію і так далі. Оце це бред, але це те, що реально Росія хоче зробити з Україною. І тому наше... Пропозиції які? Послухай, ну, ваші пропозиції ми почули вже. Пропозиція дуже проста. Є лише два шляхи зупинки агресії. Це всіма силами посилювати нашу обороноздатність, в тому числі, щоб дійсно в уряді припинилася корупція. Це теж один з елементів обороноздатності. І друга пропозиція, це пояснювати Європі, якщо там ще не всі зрозуміли, що це їх теж стосується. І якщо вони будуть знімати санкції або не посилювати санкції, то Путін після України піде далі, буде Польща, буде Прибалтика, буде відновлення всього того, що було ще 30 років тому, коли радянські війська стояли на Ельбі. Якщо вони цього не розуміють, значить вони це отримують. Хай вчать історію, хай пам'ятають історію. Якщо вони не пам'ятають історію, ми нагадаємо. Більшовики в 17-18 році заходили в Україну точно так само. Вони створили маріонетковий уряд в Харкові, сказали, що вони не воюють з Україною, а це в Україні український пролетарський уряд воює з українським буржуазною центральною радою. І теж розказували, що війна закінчиться, якщо там комусь більше прав дать. Ну ми маємо розуміти, що проти нас вічний історичний ворог. І ми просто змушені або вистояти в цій боротьбі, або, ну цього я впевнений, що вистоїмо і переможемо. Слава Україні!